Відомо, що реєстрація СПД – доволі швидкий і не надто складний процес. Однак, коли підходить час для звітності, виникає багато питань і складнощів. Саме в таких випадках на допомогу може прийти програма для бухгалтерської звітності «Артзвіт Плюс». Програма пропонує готові шаблони для відправки фінансової звітності, які можна заповнити, перевірити правильність заповнення, підписати, відправити, а також обмінятися документами з контрагентами. І все це робиться просто і швидко. Програма для електронної звітності «Артзвіт Плюс».